друзі та надійні сусіди. Сьогодні Польща святкує 104-й день незалежності. Поляки зберегли свою ідентичність та вціліли при неодноразових поділах держави. Тепер, через століття, вони допомагають зберегти цілісність і Україні. Польща – країна, яка з перших днів Великої війни підставила плече українцям. 261 день приймає біженців, шукає зброю, збирає кошти та просуває Україну на світовій арені. Рушаємо збирати привітання полякам від дніпрян. Міра, благополуччя, пусть помагають нам побольше. Всього самого лучшого. Тоже самое любили Украину, как мы и любим их. Чтобы у них было всегда мирное небо, и чтобы все были здоровы и счастливы, и ценили то, что у них есть на сегодняшний день. Чтобы они развивались, помогали друг другу. Велике дякую. Бажаю залишатися такими ж відданими своїй свободі. І дуже хочеться, щоб наша дружба далі тільки міцнішала. І взагалі велика подяка полякам, вони чудові і проявили себе просто як справжні друзі і підставили нам свою і спину, і руку, і все. Щоб все погано обходило стороною, як їх, так і нас усіх. Натхнення. Дякуємо за те, що приймають нас, українців, допомагають добре. Ну, ще брати. Здоров'я, миру і щастя. А ви? Ну, всього хорошого, що можна пожелати. Спасибо, що вони наших дітей і невісток приймають. З початку війни вони нас прийняли, і вони дуже нам допомогли. І в моєму серці завжди буде Польща, бо я дуже їм вдячна. Ми будемо і внукам, і правнукам розказувати, як поляки нам допомогли в таку важку годину.